Його врятували і повернули до повноцінного життя. 13-річний Руслан з Донеччини, якого збив потяг, пережив кому і кілька надскладних операцій. Хоча шансів на його порятунок майже не було, лікарі та допомога небайдужих зробили неможливе. Історію розкажуть наші журналісти. Себя сам в этом обвиняю. Я сам попал под поезд. Товарний потяг на повному ходу збив підлітка. Півроку тому ця новина шокувала увесь Слов'янськ. Это было как в страшном сне. Сейчас вспоминаешь и даже не можешь представить, что это действительно было с нами. Внаслідок зіткнення хлопець отримав численні забої рук і ніг, але найстрашніше – травма голови. Руслан кілька днів провів у комі. Помню, як ложився на операційний стіл, ну, в перший раз, і все, більше нічого не пам'ятаю. Першу допомогу надавали медики Слов'янська. Коли син лежав у реанімації, лікарі готували маму до найгіршого. Слов'янські сказали, що у мальчика шансів ніяких, не тратьте гроші. У мене була паніка страшна. Валентина домоглася, щоб її дитину перевели в Лиманську обласну травматологію. Там за справу взялися найкращі хірурги. Але виникла інша проблема – брак грошей на дороге лікування. Мені фактично грошей нігде взяти. Я вже, коли він лежав в реанімації, в той момент вже взяла, де могла. У лікарні необхідних препаратів не було. Медики порадили звернутися по допомогу у штаб Ріната Ахметова. Лічили антибіотиками, все як положено, слава Богу, фонд Ріната Ахметова. Обезпечили, спасибо їм огромное за это. Ребенок у мене живий, це все благодаря Рінату Леонідовичу Ахметову і врачам. Операцію, яка врятувала життя, зробили минулої осені. Наступний етап – встановлення титанової пластини. Її придбав гуманітарний штаб. Ребенок вже повноцінний. Я ще пам'ятаю його в сентябрі, він менше був, зараз побільше. Після пережитого Руслан зрозумів – життя найдорожче, що у нього є. Осторожно, треба ходити на переїзді, на рельсах. Ходити тільки по переходам, там, де є спеціальний переход для людей. Найбільше чекає на зустріч із рідними. Бабушка, дідусь, брат. Ну, це по сім'ї соскучився більше всього. Валентина провела кілька тижнів в лікарні з сином. До сих пір вважає порятунок її дитини дивом. Рінату Ахметову велике спасибо. Я раніше не вірила в це все. А коли столкнулася, дійсно, вони допомагають людям. Адресну допомогу штабу на лікування та проведення операцій отримали близько 5000 дітей Донбасу. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі.